Будівельники закінчують спорудження діагностичного корпусу обласного протитуберкульозного диспансеру. Утеплюють стіни. Цього року планують ввести в дію очисні споруди. За остаточними підрахунками, на це необхідно більше 10 мільйонів гривень. Тут добудовується корпус, і ми повинні зробити очисні споруди для того, щоб очищати стічні води, які будуть заражені паличкою Куха, щоб вони могли вільно йти у міську каналізаційну мережу. На це ми запланували у програмі по екології виділяти близько 10 мільйонів гривень. Голова обласної ради сподівається на здоровий глузд депутатів і на те, що при затвердженні змін до обласного бюджету вони проголосують «за». Адже на будівництво диспансеру вже витрачено не одну сотню мільйонів гривень із різних джерел. І врешті об'єкт потрібно довести до завершення. Завжди довго буде, це проблема, ми ж розуміємо. Але ми в минулому році зробили кришу, в цьому році, ви бачите, ми активно займаємося фасадом, утепленням фасаду, для того, щоб вже не було ніякого, нічого не руйнувалося. Ну і руйнувалась поліклініка, тому що поліклінічне відділення, тому що підмокли ґрунти, коли був котлован. Зараз ми від цього хочемо йти, тому що у нас по проєкту ж там ще й п'ятиповерховий корпус. Цього ж дня члени президії побували в обласному комунальному підприємстві «Аеропорт Полтава». Оглянули термінали, злітну смугу, диспетчерську та приміщення. Об'єкт перебуває у задовільному стані. Нині тут працюють 42 людей. Тренуються курсанти Кіровоградської льотної академії та Харківського інституту повітряних сил. Проблема заборгованість по заробітній платі вже за півроку не виплачувалася. А це основна проблема. Аеропорт все держим, як можемо. Всі служби сертифіковані зараз на даний момент. Виконувати можуть зліт-посадку повітряних судна. Коштів на хозяйственну діяльність у нас вистачає, а от на зарплату у нас коштів зараз не вистачає. Тому ми просимо обласну раду, обласну державну адміністрацію з фінансуванням нам прискорити. На останній сесії депутати обласної ради не проголосували за виділення 1 мільйона гривень на заробітну плату працівникам аеропорту. Зароблене вони не отримують з початку року. В тому стані, в якому зберігся аеропорт Полтави, йому треба допомагати, тому що це не забавка якась або чийсь прихід, це стратегічний об'єкт. І зараз, після цієї екскурсії в аеропорту, мені здається, що ті депутати, які вагалися або не приймали участі у голосуванні, вони змінять свою думку. Підтримати Полтавський аеропорт планують і в обласній державній адміністрації. Якби у нас було сполучення, да, то всі авіакомпанії вони могли б тут сконцентрувати свою увагу і літати від нас. Але так склалося, що на сьогоднішній день ви самі бачите, в якому состоянні знаходиться наш аеропорт, що потрібно тут долучатися до ремонту злітно-посадочної смуги, що треба тут робити шви, світосигнальне обладнання треба робити, що потрібно довести до того стандарту. Зараз обласна державна адміністрація проводить консультації та переговори з консалтинговими компаніями, щоб проаналізувати стан підприємства та розробити перспективний план його розвитку.